На Харківщині росіяни намагалися атакувати позиції сил оборони 6 разів поблизу Вовчанська та Липців. Упродовж минулої доби ворог обстрілював з РСЗВ та бив кабами по різних районах Харківщини. Зокрема, в Ізюмському внаслідок влучання керованими авіабомбами частково зруйнована школа. У Чугуївському районі пошкоджено будівлю ремонтної станції, складське та житлові приміщення. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині і про наслідки нічного прильоту розпитаю у Євгена Іванова, заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Євгене. Слава Україні! Героям слава! Отже, буквально за півгодини до нашої з вами телезустрічі бачила повідомлення, що на Харківщині є загроза ударів знову кабами. Вчора надвечір, майже вночі, вони теж, росіяни, вдарили кабами. На ранок яка ситуація і по яких населених пунктах росіяни вели вогонь? Дійсно, каби наразі це основний вид зброї, фактично, яким веде знищення Харківщини. 43 каби за минулу добу випущено було по прикордонних населених пунктах нашої області. Зокрема, це і Новоплатонівка, Ізюмський район, про який ви згадали, дійсно зруйнована будівля школи. І зазначу, що це ми втрачаємо мінімум 1-2 навчальних заклади фактично на добу, системне знищення закладів освіти. В неділю заклад освіти був аналогічно знищений також кабом у місті Харків. Велась також вогневе ураження РСЗВ градами фактично всіх прикордонів районів від району нашої області, від Багадухівського, це Золочівська громада, Одноробівка, РСЗВ гради і каби, пошкоджені приватні будинки, домоволодіння і цивільна інфраструктура. І ми йдемо фактично весь північний кордон і на схід через Куп'янщину, вплоть до Борової, до Ізюмського району. Всі громади, Куп'янськ, Старий Салтів, також 3 каби влучання, Старосалтівська громада, яка межує з Вовчанською. Фактично жодна громада, нема такої громади, яка б не обстрілювалась би за добу кабами та РСЗВ і не мала руйнувань саме цивільної інфраструктури. Ви згадали Борівську громаду. Яка ситуація у районі Борової? Тиждень тому було оголошено евакуацію для дітей через загрозу наступу росіян. От в яких ще населених пунктах є можливість виїхати? Борівської громади дійсно евакуюємо дітей. Залишалося на момент оголошення евакуації 22 неповнолітніх, 11 з батьками вже виїхали до кінця тижня. Враховуючи те, що дорослі батьки розуміють ситуацію, я думаю, ми ситуацію цю закриємо і вивеземо всіх неповнолітніх дітей з цієї громади. Ситуація там контрольована нашими захисниками, але було прийнято рішення завдяки безпеки саме дітей переселити все ж таки в місця компактного проживання в місто Харків. От, до речі, Харків – місто, яке приймало внутрішньо переміщених, вимушених переселенців. А от зараз, коли сам Харків під постійними ударами кабами, коли інфраструктура зруйнована, електропостачання дуже рідко подається, чи налагоджуєте ви з іншими громадами, містами зв'язок, щоб люди переїжджали подалі від лінії фронту, від лінії вогню росіян? Чи все ж таки самі люди хочуть лишатися у Харкові? Знаєте, самі люди дійсно хочуть лишатися у Харкові. Навіть наведу такий приклад. Від 10 травня, від північного повторного нападу агресора, ми евакуювали близько 11 тисяч осіб з Липецької Вовчанської громади. Люди були, хто це потребував, розселені в місцях компактного проживання в місті Харків, в Харківській області також. Але у нас є опція, і ми ведемо це інформування людей. Є партнерські відносини, наших людей готові приймати і приймають успішно Закарпаття, Тернопільщина, ще ряд областей. І ця опція, вона є, але люди не бажають масово виїжджати за межі області з міста, навіть попри відновившися фактично інтенсивні обстріли. А чи можливо цих людей забезпечити робочими місцями, не тільки житлом, а й робочими місцями в Харкові нині, коли, знову ж таки, наголошую, що, напевно, дня вже, не пам'ятаю, коли був день, щоб Харків не фігурував у зведеннях Генштабу?
Програма забезпечення роботи ВПО, вимушено переміщених осіб, вона є, вона працює. Це одне з наших пріоритетних завдань спільно з обласним центром зайнятості. І фактично для розуміння можу сказати так, що робота вона є. Попри все, робота в Харкові є, потрібно тільки бажання і відповідно зв'язок з центром зайнятості або можна скористатися додатком «Є робота через Дію». Тобто робота є. Пане Євгене, я дякую вам за участь в нашому ефірі. Тихого дня, наскільки це можливо, місту Харків. Це був Євген Іванов, дякую. Заступник начальника Харківської обласної державної адміністрації.